Мистецтво завжди в ціні. Обласна премія імені Параски Хоми визначила своїх лауреатів. Цьогоріч за почесну відзнаку боролися одразу у двох номінаціях. Переможницею аматорського декоративного ужиткового мистецтва стала Марія Рибчук. Майстриня з Косівщини уже 40 років виготовляє ліжники. Любов до такої справи привила їй свекруха. На виставку привезла своїх 10 робіт. На виготовлення одного ліжника витрачає до 7 днів. Основні такі ніби процеси – це ткання. Але треба перед тим підготувати сировину. Це треба постригти вівцю, помити вовну, потім її посушити, посортувати за відтінками. І якщо треба кольорової нитки, то треба спочатку зафарбувати, а потім вже підсушити і далі вже йти на граблю. Грабля – це такий... є підприємство у нас у селі, на якому розчісуємо вовну. Потім прийдемо. А от кращим образотворчому мистецтві став Богдан Татарчук. Чоловік здобув відзнаку за серію картин «З думкою про Україну». Кожен лауреат отримав по 5 тисяч гривень. А вже з наступного року грошову винагороду планують збільшити вдвічі. Премія є дуже актуальною. Особливо ми стараємося забезпечити основне з таких завдань, щоб ми могли зберегти усю палітру, усі наші надбання народного мистецтва і передати наступним поколінням для того, щоб наші наступні покоління могли ознайомлюватися з кращими зразками народного мистецтва у нас на території області. Нагороджували Івано-Франківську і краєзнавців премією імені Володимира Поліка. Отримали її троє прикарпатців, серед яких і Роман Киселюк. Чоловік більше 30 років свого життя віддав дитячому туризму, створив музей і нині отримав за це нагороду. Так вийшло, що приміщення 4 розділи. Один розділ повністю присвячений письменникам. Друга стінка присвячена великому моєму товаришу Яремі Оленюку. Він мені запрезентував для нас більше 30 графічних робіт. Одна стінка присвячена повністю історії виникнення дитячого туризму в місті Яремчі. І не тільки в Яремчі, тому що Яремчанська зона, як не називали, це була Ворохта, це була Єблуниця, як кажуть гуцули, це було Яремче, Яремче як столиця. І от так склалося, що мені то, я почав то систематизувати, трохи їздив десь в архіви. Нагадаємо, премія імені Володимира Поліка в галузі краєзнавства діє на Прикарпатті уже 10 років. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.